запах свіжого хліба, пухка випічка та різноманітні солодощі. Коли ми приїхали до пекарні «Горбачов Студіо», нас зустрів її власник Дмитро. Разом із своєю сім'єю він переїхав з Донеччини до Дніпра після початку повномасштабного вторгнення. У 2014-му його родині вже доводилося приїжджати з Горлівки до Турецьку. Там служив мій старший брат, він у мене офіцер поліції. И он предложил нам приехать туда, мы приехали туда, и, в принципе, там начинали свою деятельность с очень маленьким капиталом, потому что денег уже не было. И там мы запустили наш первый бизнес, это было блинное. И оттуда мы начали развиваться. Потом, в 23-м году, мы приняли решение, что мы хотим попробовать еще одну область, и попытались открыться в Северодонецке. Мы открыли там суши-доставку, и планировалось запуститься там пекарня такого же плана. Успели завести все оборудование. Сушедоставку мы успели запустить 6 февраля, она начала работать, а пекарню так и не успели. Після 24 лютого 2022 року родина Дніпра частково почала перебиратися до Дніпра. Сюди він переїхав разом із братами, дружиною та мамою. Спочатку Дмитро із мамою періодично відвідували Турецьк. Слідкували за закладом там, а також волонтерили. Водночас родина почала розвивати бізнес у Дніпрі. Крамницю у Турецьку ворог розбив артилерією у лютому 2023 року. Навіть таких слів благодарності передати не можу, це я б передав місцевим властям. У вас в Днепре безумно крутые власти, которые действительно помогают бизнесу. То есть мы за время существования нашего бизнеса сталкивались с очень большими трудностями, особенно в Донецкой области. Почему-то не всегда мы всем нравились. Да, здесь на нас не смотрят с точки зрения нравились, не нравились. Люди были в беде, люди, у них бизнес пострадал очень сильно, и мы приехали, и городские власти нам очень сильно помогали. И помогают сейчас. Люди приходят не для того, чтобы купить, а для того, чтобы просто помочь. Люди видят нашу историю, люди знают нашу историю, и это тоже очень дорогого стоит. Я все время говорю, что люди Днепра, вы просто невероятные, потому что, ну, это помощь, это поддержка, эти теплые слова. Люди приходят, плачут от нашей истории, вместе с нами сопереживают, ну, это очень круто. У травні 2022-го родина орендувала приміщення на проспекті Гагаріна. Точка на лівому березі відкрилася у січні 2023-го. Дмитро каже, до початку повномасштабної війни він ніколи не займався випіканням хліба. Проте зараз знає всі секрети ідеального тіста. Зараз я підготовлюю масло сливочне для слоєного теста, яке... Через некоторое время мы будем прокатывать в нашей машине для слоеного теста. Дальше из этого слоеного теста мы сделаем самые вкусные в Днепре круассаны, штрудели, и это все пойдет к нам на витрины. До пекарні «Горбачов Студіо» приходить безліч переселенців із Турецька. Кажуть, вони купували хліб сім'ї Дмитра ще тоді, коли мешкали у Донецькій області. У пекаря досить сміливі плани на майбутнє. Він мріє про власну франшизу, а також, щоб про фірмову випічку його сім'ї дізналося якомога більше людей. Станом на 29 січня 2024-го до міста Дніпра переїхало 56 підприємств. 14 з них відновили свою виробничу діяльність. Релокованими підприємствами сплачено до бюджету Дніпра податок на доходи фізичних осіб у розмірі близько 17 мільйонів гривень.